Ми вертаємося до Конституції 2004 року. Умовно, так? Там відбудеться зміна судочинства на основі, наприклад, що судді тепер будуть виборні. Ну, я умовно кажу, але це має бути чіткі тези, які ми так само хочемо почути. Бо пройде зараз дуже небагато часу, і в березні місяці, коли почнеться президентська кампанія, то опозиція, ці кандидати прийдуть до тих людей, які стояли на Майдані, там, до креативного класу, до малого середнього бізнесу, до інших. І будуть говорити, от ми хочемо іти, підтримуйте нас. Але ми дуже боїмося, що це знову буде тези на кшталт за все хороше проти всього плохого. І знову поділений бінар чорний. Це неправильно. Ще одну важливу річ хотів сказати. На минулому тижні була прийнята резолюція Європейського парламенту. Один із пунктів якої говорить таке, що Європейський парламент закликає там створити посередницьку місію найвищого політичного рівня для участі в переговорах з владою, опозицією і громадянським суспільством України. Тобі ж, вперше на рівні, хоч скажемо, не українського органу, але вперше на міжнародному рівні визнано, що в Україні має бути задіяний оцей третій суб'єкт – громадянське суспільство. Тому наше завдання – скористатися цим шансом. І ще одне стосовно координації, те, що ви задавали питання. Ви знаєте, дуже багато буде, ми вже можемо передбачити звинувачень в тому, що це чийсь проєкт. Банковий проєкт, там, я не знаю, опозиції, там, ось конкретно там, і так далі. Повірте, з нами намагаються контактувати всі, але ми маємо власну позицію, і вона ґрунтується на власному досвіді. Оскільки ми живемо в цій країні, давно займаємося громадською діяльністю і розуміємо, що відбувається. Тому жодної координації якоїсь, знаєте, підковерної чи підкилимної тут не буде. Все буде відбуватися публічно. Більше того, кожного разу після того, як почнуться ці переговори, ми будемо звітуватися і на Майдані, і для вас. Що відбувається, як відбувається, і чому відбувається. Тобто публічність – це запорука успіху. Я тут хочу додати, що звинувачення буде і вже транслює в прямому ефірі наші засідання. Тобто ми є відкриті, ми хочемо показати, що ми здатні домовлятися відкрито. Так, колеги, проти нас вже сьогодні вночі, тільки ми заявили про суб'єкт і сказали, що ми є, почалися інформаційні атаки. Проти кожного з нас будуть висувати будь-які звинувачення. Просто хочемо, щоб ви також були готові. Тому що бруду буде багато. Ви зрозумієте, ми зараз не вигідні ні опозиційні влади, за великим рахунком. Нас будуть бити, ми це розуміємо. Ви бачите тут людей, які готові взяти на себе відповідальність. Розумієте? Знаючи, що нас чекає, ми розуміємо, що ми з цієї країни не збираємося виїжджати. Ми хочемо тут жити, розумієте? Ми хочемо жити в хорошій країні. Тому ми свідомо беремо на себе таку відповідальність і заявляємо про те, що ми до цього готові. А нам потрібна ваша підтримка, тому що ми ж прекрасно розуміємо, от ми казку притягнули, розуміємо, що у нас є інформаційна війна. І ця інформаційна війна буде проти нас. А якщо ця інформаційна війна проти нас, то вона так само захоплює все громадянське суспільство, розумієте? Тому я вас прошу про підтримку, вона насправді дуже потрібна. Цю підтримку вже висловили багато людей, ми говорили з 1 грудня. Ми говорили з Русланою. Ну, нас просто підтримують, тому що розуміють, що ну, потрібна така сила. Потрібна сила, яка буде відстоювати інтереси простих людей. Тому ми просимо про підтримку. Олег Лінник, Асоціація Помітів України. Чому ви туристи? Можливо, визначимося. Рішення, має три питання. Перше, визначиться щодо громадянського суспільства чи громадськості. Чим розумію, це не є потужне поняття. Ви говорите, раз громадянське суспільство, раз громадське. Ми є громадське, але громадянське суспільство, ми його, дай Бог, щоб ми його якось створили. То що ви маєте на увазі, дійсно, громадське чи громадянське суспільство? Громадянське суспільство. То з огляду на вашу відповідь, то я думаю, не слід дискримінувати громадян України, що громадянське суспільство складається не тільки з громадської організації, і громадян. І відповідно до статті 24 Конституції України всі рівні, і право люди брати участь вступати в організації, громадські організації в політичні партії. Це не обов'язок. А виходячи з критерію вашого визначеного критерію, одного з критеріїв, колективна участь. Тільки колективна участь, це вже є дискримінація. І я думаю, не варто це робити. Я би хотів подякувати вам за це запитання. Є відповідь на нього. Дуже просто. Давайте по черзі, бо люди просто загубляться в ніхто сплітіннях того, що ви це запитання. Дивіться, ми дуже уважно над цим думали.
і прийшли до такого висновку і закріпили це в меморандумі, що цей маніфест, є відкритим для приєднання всіма організаціями громадянського суспільства та громадянами України, які поділяють його зміст. Це чітко закріплено в заключному положенні цього маніфесту. Ми би не хотіли, знаєте, робити якісь різні там кола там і так далі. Ми би хотіли, щоб він став об'єднаючим началом як для організації громадянського суспільства, так і для простих рядових громадян. Тому з сьогоднішнього дня стартує така, знаєте, ну я не хотів би казати кампанія, але ми запускаємо процес, ну якби розповсюдження його максимально широкого. Причому не тільки тут на Майдані, в Києві, а й по всіх містах України через можливості якраз організації громадянського суспільства. Ми би хотіли, щоб люди побачили просту, зрозумілу позицію, яку треба відстоювати на переговорах з владою і з опозицією, про те, що, про що ми сьогодні колеги говорили. От вам відповідь. Він не є дискримінаційним, він не є чиєїсь одної якоїсь групки, він є відкритим для всіх, хто поділяє його зміст. Дякую за відповідь. Але саме критерії визначення парламенту, що колективна участь і саме має бути, ну, певні критерії, вони суперечать саме змісту маніфесту. Я думаю, що варто все-таки нести зміни, чи вони... Можна тоді просто ще уточнення, тобто, якщо уважно подивилися на маніфест, ми назвали маніфест представників громадських рухів, організацій та ініціатив Євромайдану. Тобто це в першу чергу той, це маніфест, який об'єднує вимоги вже тих, хто об'єднався і працює на Майдані, між собою. Вони вже скоординувалися і працюють. Зараз ми координуємо діяльність між тими, хто вже самоорганізувався. Але цей маніфест відкритий для підписання і підтримки всіма. Тобто тут просто є два рівні – підтримки і того, що ми робили. Тоді формуючися. Вас, до речі, запрошую до участі. Нам треба проникнутися. Я його в мені пишу. Тому що це моє третє питання, саме я поставляю спільноту адвокатів, правничих. І вчора саме ми збиралися адвокати на трьох місцях. Але, на жаль, я звертався в електронному вигляді, ну, від мене відмовилися від допомоги і пане Вікторе, ну, пам'ятаєте моє останнє. Ні, ми, пам'ятаю вас, і пам'ятаю, що коли були перші дні після побиття, ви з вашими адвокатами були в українському домі, де допомагали і вручали цих студентів. Я і є зараз там. Так, і ви те саме є. Дійсно є певні критерії, але дійсно ті організації, які допомагали, які працюють і далі будуть, то звичайно все відкрито. Є відкрите і нас знайти дуже просто, дуже легко і в інтернеті, і в Фейсбуці, і все тому. Ви сьогодні залиштеся, ми сьогодні вирішимо, скажемо, Не стосовно себе, а взагалі правничі спільноти є. Колеги, я перепрошую, у нас в Україні чому проблеми всі, тому що правники не стоять. Не плече в плече. Вони сюди допомагають. Це, знаєте, такі обслуга правники. Це є дуже дискримінація. І саме адвокати вчора в трьох локальних місцях збиралися, дуже важливо. І ми тут все сказали, що саме правники, адвокати, обслуга. Дякую за ваше питання. Просто ще є питання. Можна теж запитання? Продовжую ще. А скажіть, будь ласка, яким саме чином організації інші можуть приєднатися? Це питання вчора в інтернеті прозвучало. Механічно, яким чином? Тобто як це відбувається? І які критерії, як ви вже сказали тільки що, які критерії відбору? І також, будь ласка, який механізм прийняття рішень у вашій відборі? Ну, значить, перший пункт, я ще раз хочу назвати на тому, що ми координуємо свою діяльність. Ми обмінюємося інформацією, ділимося тим, хто що робить, для того, щоб досягнути синергетичного ефекту. Тому ми абсолютно відкриті до максимальної кількості, залучення кількості організацій, об'єднань, ініціатив, рухів, кого завгодно, за умови, що вони поділяють ті позиції і ті принципи, які ми заклали в маніфесті. Процедура виглядає надзвичайно просто, тобто потрібно звернутися до будь-кого, хто знає, має знайомих із нас. Переважно це всі ті, хто кожен день працює і буває на Євромайдані, до нас можна зайти, можна підійти до тих місць, де ми знаходимося, і виявити бажання долучитися до координації діяльності. Ми розглядаємо, чи справді ми знаємо цю організацію як таку, яка працює для потреб для діяльності Євромайдану в широкому розумінні цього слова. Не тільки ті, хто безпосередньо знаходиться сьогодні на Майдані, як на певній території. Якщо ми вже говорили, власне, що серед учасників нашої ініціативи є Автомайдан, це власне ті люди, котрі їздять Києвом, не тільки Києвом, то вони безпосередньо, наче хто і не знаходиться щодня на Євромайдані, але вони вносять свій вклад в життєдіяльність Євромайдану як певного суспільного феномену.
ми відкриті, приходьте, звертайтеся. Ми тільки за те, щоб максимально широко координувати наші дії для того, щоб ці вимоги, які ми висунули, справді були втілені в життя. Це наша ціль і наша мета. Я доповнюю, ми щодня збираємося, задаємо нові організації, які долучаються. Просто процедура дуже проста. Можете на e-mail написати, можете дійсно дійти до кожного з нас. Залишаєте назву організації, e-mail, телефон. І коротко, чим ви займаєтесь на Майдані, взагалі, яка ваша діяльність. Ми розглядаємо, на наступний день вже ця організація долучається. Тобто процедура дуже швидка і проста. Тому що ми зацікавлені, якомога швидше об'єднати наші зусилля для досягнення нашої мети. Тому проста. Далі, ми поставимо дійсно кожного світа намет, можливо, є якийсь майданчик. Ми розуміємо, що нам потрібен буде загальний інформаційний намет, тому буде стояти, буквально, я думаю, сьогодні чи завтра. Дня до вечора буде стояти намет інформаційний, де можна буде отримати інформацію, де можна буде долучитися, підписати меморандум, маніфест. Далі, в інформаційних мережах є створена сторінка, група, там то також можна знайти необхідну інформацію. Тому, ну, бачите, максимально процес відкритий. А по процедурі, теж було друге питання, то на засіданнях приймається більшість голосів, тому що треба рухати, треба буде прийматися, і такі більш демократичні питання, як консенсус, чи що, вони потребують занадто багато часу, да, і потребують певних інших умов. А в нас такі події життя приближені до воєнних, да, до революційних, як кажуть, тому треба приймати рішення оперативно. От, а щодо прийняття, то колеги наказали, у нас є, якщо ми приймаємо організацію за умови, якщо дві організації, які вже були прийняті, не виступили обґрунтовано проти. Не просто я проти, а має бути певне обґрунтування чому. Якщо немає таких двох блокуючих голосів від загальної кількості, то організація вдається. Ну, на моїй пам'яті ми ще нікого не заблокували. Тобто я такого не пам'ятаю. А можна, що у вас ця організація вже працює? Чи долучилися? Уже долучилося більше 20, і ми їх називали. Вже 30 це підписали. По тому просвідець, який сьогодні піде, там 40 організацій. Це найточніше, бо ми його вже починали, ну, підготувалися до розробки. Але ще лежать заявки, ми будемо їх оперативно розглядати. Я погоджуся з колегами. Потрібно зараз максимальне об'єднання та синергія всіх. Да? Тому що дуже багато людей та ініціатив, які зараз роблять, ми можемо один одному допомагати. Да? Тому що ми навіть вже деякі ініціативи, там, які роблять там айтішники, вони там із іншими, вони вже пересікаються, ми їх запаралелюємо. Тому чим більше, тим краще. Денис Петков, Українські новини. Ви можете спрогнозувати, що буде з Майданом, якщо требування опозиції не будуть виконані, а ніяких нових конфліктних ситуацій, провокацій проти мітингуючих не буде? Це буде палатки, густі, можливо, і люди будуть продовжувати знаходитися? Дякую вам, це дуже цікаво.